Наталя Талапчук родом з Кам'янець-Подільського району. Вчора їй зробили операцію на нирці в урологічному відділенні обласної лікарні. Про те, як почувається, на наступний день розповіла на ранковому обході. Про своє самопочуття на камеру каже. Камінь у мене в почках був, вийшов з почки великий камінь. І робили мені операцію. Не могла, дуже сильно мене боліло, то зараз, от бачите, вчора після операції я вже ходжу. Вчора десь в 4 годині кінчилася операція, що привезли мене. Сьогодні зранку я вже ходила. Оперували Наталю Талапчук на новому обладнанні в оновленій операційній урологічного відділення, розповідає керівник групи експертів з трансплантології при обласному департаменті охорони здоров'я Олексій Підмурняк та демонструє новий інструмент – уретрореноскоп іноземного виробництва, котрого раніше у відділенні не було. Це ювелірний інструмент в виконанні. От ви бачите, наскільки він тоненький, і ви зрозумієте, що на кінці тут освітлювач, тут камера, і всередині ще два канали для того, щоб через один подавати рідину, а через другий заводити лазерне волокно, яке виходить тут, і ми можемо його подробити. Чим унікальний цей інструмент? Тим, що тут є речагок, яким ми можемо коригувати кут нахилу і шукати камінці в різних самих віддалених і скритих участках нирки. Лазерне волокно, дробиться камінь, потім сюди заводиться спеціальна така мініатюрна петля, вона відкривається, береться камінь і це все видаляється. Нове обладнання дало можливість вийти урології Хмельниччини на новий рівень надання ендоурологічної медичної допомоги, каже Олексій Підмурняк. Ми бачимо апарат для лазерної літотрусії, рентгенівську установку, це комплект. Типу це дуга, ендоскопічну стойку, такі оперативні втручання, як контактна літотрепсія каменів сечоводу, сечового міхура і нирок. Якщо раніше ми їх також виконували, але дане обладнання дає можливість настільки мінімізувати операційну травму, зменшити діаметр інструментів, які ми використовуємо, до майже дитячих, і це дає можливість на першу-другу добу пацієнта вже йти додому. За словами заступниці директора Хмельницької обласної лікарні Наталії Федів, нова операційна вартувала закладу 20 мільйонів гривень. Із них 19 мільйонів 100 – це є обладнання. За рішенням сесії обласної ради були виділені такі кошти. За рахунок власних коштів підприємства проведено капітальний ремонт. На це пішло 660 тисяч. Крім того, облаштована операційна медичними меблями на 200 тисяч гривень. В цій сумі найдорожче – це лапароскопічний комплекс, він майже 10 мільйонів коштує. За словами Олексія Підмурняка, завдяки новому обладнанню медики можуть надати допомогу більшій кількості пацієнтів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.